Вона частенько вмивається, 4 рази на рік переодягається. Хто ж вона? Відповідь проста. Це земля. Дитячі загадки про те, на чим вже 2-й тиждень гріють лоба народні депутати, їм і ставимо. Аби відволікти від понурої роботи над поправками і трохи розслабити. Земля? Да. Ура! Я не знаю, що це може бути. Не знаю. Знаєте? Земля? Земля. Ага, добре. Ну, окей, я трішки можу посперечатися з логікою, але добре. З надрами пов'язано. З надрами. 4 рази на рік переодягається надра? Я не маю жодної уяви. Добре, ну, кругла. Кругла, земля. Так. Це земля? Так, так. А, земля 4 рази на рік перевдягається. Здається. Не знаю. Я розумію, що земля. Яка площа землі України? Дивіться, пані, я мільйонний раз повторюю, що деколи ми з вами грати не будемо. Я вам пояснюю 100 раз вам, колегам вашим, оце нафта, газ, гречка, все інше. Ну, ця гра не має сенсу, пані. Ні, слушайте, от скажіть, будь ласка, а ми на що, де, коли? Все разом 600 тисяч квадратних кілометрів. 600 або 620, або 661 тисяча квадратних кілометрів. Знаєте, яка загальна площа землі в Україні? Ні. Які найбільш поширені сільськогосподарські культури засівають у нас? Знаєте, я настільки не крестьянин, що відповідати вам на ці питання. Ви прорахувалися, панове, не вийде. Хрен вам, а не земля України. Запомнили? 603,7 тисяч квадратних кілометрів.